Учасники зустрічі у нормандському форматі, а саме Петро Порошенко, Франсуа Олланд, Ангела Меркель та Володимир Путін, наголосили на важливості виконання мінських домовленостей. Про це глава української держави заявив у коментарі представникам ЗМІ за результатами зустрічі у Мілані, яка тривала більше 2 годин. По-друге, за словами Петра Порошенка, сторони погодилися з тим, що місцеві вибори на сході України повинні базуватися на законі, який було підписано за день до зустрічі. За словами президента, під час зустрічі учасники зустрічі також досягли стриманого прогресу у питанні енергобезпеки України та ЄС. Зокрема, зауважив він, були узгоджені основні параметри нового газового контракту України та Росії.